Важливо. На своїй сторінці начальник Черкаської військової адміністрації Валерія Бандурко оприлюднила спростування. Виявляється, від її імені шахраї, підробивши офіційний бланк Черкаської районної військової адміністрації, збирали нібито грошову допомогу для Збройних сил України. У додачу обіцяли бізнес-структурам отримання податкової пільги. Валерія Олегівна наголошує, Черкаська РВА такі листи не надсилала. Лист є фейком. Заяву про вчинення злочину вже направлено до правоохоронних органів. Будьте пильні, перевіряйте отриману інформацію.